Всім привіт! Вітаю вас в новому відео в моєму курсі Unity, де ми з вами розробляємо нашу першу гру. І в кінці сьогоднішнього відео ми хочемо з вами отримати щось приблизно ось таке: тобто систему е битви між злом і добром, між чмонями і нашими захисниками. Також ми подивимось, як використовувати абстракції і взагалі що це таке. Щоб зробити наш код приємнішим для підтримування і для розробки. Тож, переходимо відразу в код. Чи то на сцену. Зараз у мене на сцені є два персонажі це Чумоня, з яким ми вже працювали не раз, і наш захисник. А також я ще створив префабчик от такої от кулі. це Проста капсула, яку ви можете створити через примітиви в ієрархії, натиснувши лівою клавішою миші 2D Objects капсула. На саму кулю я також додав Rigidbody Capsule Collider, який ідеально повторює нашу капсулу, і невеличкий скриптик. Bullet. А, який доволі простий, в ньому є швидкість, і в ньому є публічний метод move, який ми будемо викликати, в який ми будемо задавати позицію, куди рухатись, і будемо запускати Twin через Dumov X, X. З тим, як працювати з дотвіном, ми з вами розглянули якраз в попередньому відео. А, також є ще два а, класи: Це шутер, який вісить на моєму захиснику. На ньому також є боксколидер для того, щоб у персонажа були границі RedetBody, в режимі статичному нам буде цього достатньо, і також є клас шутер. Він теж доволі простий. В ньому нічого нового для вас, тут всього лише робота з анімацією, тобто з анімацією через Spine. Так як, в принципі, і шутер, і е, наш чмоня – це все персонажі, анімовані в Spine, і більшість об'єктів, які будуть використовуватись в моїй грі, вони будуть анімовані через Spine. Е, саме на ігровій сцені, саме які будуть там, перса... е, гравець, який ми будемо контролювати. Е, анімація, в принципі, знову ж таки, все те саме, що ми з вами приходили в відео по спайну, посилання на нього я залишу в коментарях. І в нашого ходака все те ж саме, що в шутера, тобто робота з анімації з єдиною різницею, що в нас тут ще є частина руху, і рухаємося ми знову ж таки через дотвін Тобто все, що ми з вами вже проходили. Тепер, щоб наш персонаж. Міг стріляти, нам потрібно зробити кілька підготовчих моментів. Перше це визначити умови стрільби. Якщо ми зараз подивимось на нашу сцену, на те, як її буде бачити наш персонаж, і якщо ми звернемо там, увагу на оригінал Українсь Zombie» — це Planc і Zombie, тобто клон гри, яку я роблю, то там є такі правила. Захисники починають атакувати нападників, коли вони заходять в ігрову зону, виділену, от, ну, цією сірою брощадкою. Тобто, по факту, нам перше, що потрібно, треба перевіряти, чи в області перед персонажем є ворог і чи можемо ми в нього стріляти. Друге, що нам потрібно, це. Точка, з якої ми будемо стріляти. Точку ми прив'язуємо до дула нашого автомату. От, в принципі, вже куля знаходиться в цій точці, і щоб нам було простіше працювати з коду, ми створюємо пустий об'єкт, поміщаємо його перед дулом нашого автомату. Тепер йдемо в код в нашого шутера. Перше, що нам потрібно, це перевірити, чи можемо ми вистрілити, чи є перед нами ворожий персонаж. До цього. Нам потрібно посилання приват Transform на е, нашу шутпойн, тому що від неї ми будемо якраз відраховувати відстань е, до нашого противника. І нам потрібна така від, річ, як serialized Field, приват Float Range. Це та відстань, кому е, наш персонаж по факту буде рахувати, як. Е, Відстань, в якій йому потрібно відстрілювати ворога. І останнє це те по тому, як нам визначити, що нам, нам потрібно стріляти. В принципі, коли ми з вами працювали з стрибками, ми вже з вами знаємо спосіб, як визначати, чи є в якійсь області об'єкт з колайдером. І ми з вами почали працювати з такою річчю, як layer, Mask. Називемо її Target. Це, та, це будуть ті фізичні рівні, об'єкти, в яких ми будемо сприймати як вороги. І якщо ми зараз перейдемо в Unity, ми можемо з вами серіалізувати ці речі. Тобто, в шутері в нас тепер з'явилося місце для шутпойн, коли ми перетягуємо нашу пусту точку. Тепер ціль, в яку ми будемо стріляти, знову ж таки, ми з вами працювали з фізичними рівнями. Ми вибираємо «Enemies». При цьому обов'язково, щоб на нашому хотаку, на нашому чмені рівень фізичний теж стояв «Enemies», Тоді наш персонаж зможе його сприймати. І після того, як ми це серіалізували, ми також можемо виставити відстань, на яку ми хочемо, щоб наш персонаж моніторив ворогів. Але знову ж таки, як нам визначити, на яку відстань наш персонаж повинен стріляти? Використаємо той самий метод, який ми використовували, коли працювали із стрибками. Ми намалюємо дізму для того, щоб контролювати краще нашу відстань. І тому ми пишемо «приват», Void on gizmos. Тут ми використаємо Gizmos драв line. Сюди нам потрібно передати два параметри. Це точка, з якої ми хочемо почати малювати лінію. Це якраз наша Shoot Point. Position. І точка, до якої ми хочемо малювати нашу лінію. Це буде Shoot Point Position плюс ну. Вектор 3, і тут по X ми хочемо якраз передати нашу range По Y і по Z ми передаємо нулі, оскільки в нас е, стрільба буде відбуватися тільки по е, осі X, тому y і Z ми е, не змінюємо. Тепер ми можемо, е, збільшуючи range, у нас буде, якщо ми включимо звичайний гізмус. У нас буде малюватись лінія, відносно якої ми будемо визначати, чи є наш ворог в полі зору. Відстань, я думаю, приблизно ось така буде нормальна. Якраз ворог тільки почне заходити, ми вже в нього почнемо стріляти. Тепер, як нам знайти нашого ворога? Ми можемо використати з вами те, як ми використовували фізик оверлап. Але в даному випадку нам дуже зручно провіряти нашого ворога, наявність нашого ворога саме по лінії. І для цього ми можемо використати з вами ще один метод із physics 2 d І ми його загорнемо в свій метод, який, який назвемо enemy in Range. Він буде повертати нам бул, і в ньому що ми будемо робити? Ми використаємо Physic 2D, Raycast. На відміну від е, оверлапів, які ми з вами е, дивилися, які створюють якусь фі фігуру якоїсь форми. Наприклад, якщо це Overlap Сіркл, то створюється круг в межах якої знаходяться колайдери, то Raycast пускає промінь. Вам потрібно вказати, звідки його пустити. Це є, звичайно, наша shoot Point Position. Потрібно вказати напрямок, в який ви хочете його пустити в нашому випадку. Це вектор 2 Right, тому що в нас, в принципі, персонажі будуть стріляти по осі X в додатній напрямок. Далі нам потрібно вказати дистанцію, тобто це якраз наша рендж. Яку ми використовуємо, і нам потрібно вказати леєр-маску, наш, нашу таргет. Коли в нас є цей метод, ми тепер можемо перевіряти, чи enemy є в полі нашого персонажа. І що в нас має відбуватися, коли е, ворог зайшов в область, де ми можемо вистрілити. ми Повинні запу... не вистрілити одразу, а ми повинні запустити анімацію. Тому що якщо ми зараз подивимось на е, нашого шутера на саме спайновський об'єкт нас цікавить цей об'єкт об за анімацією, давайте я розтягну, щоб вам було видно анімацію. Якщо я зараз запущу атаку, ви побачите, що персонаж стріляє не відразу. Персонаж стріляє в момент із івентом Action. Тому, якщо ми відразу будемо стріляти, ми е, перервемо візуальну частину того, як відбувається наша гра, і е, я не думаю, що гравці це оцінять. Тому нам потрібно прив'язатися до анімації. Як прив'язуватись до анімації в спайні, ми вже з вами знаємо. Тобто в нас є атак-івент, ми перевіряємо, е, коли вона відстрілюється, і будемо викликати метод shoot. Тобто саме в цьому методі будемо ми з вами стріляти. Запускати анімацію, ми ж з вами будемо а, з методу Fixet Update, тому що ми хочемо постійно а, моніторити, чи є в а, зоні нашого а, пострілу якийсь ворог. Тому ми в Fixet update будемо робити наступну річ: ми будемо запускати анімацію. Якщо ворог в нас. В досяжності. Якщо ворога немає в досяжності, ми будемо зупиняти цю анімацію. Чому? Тому що якщо ми вбили ворога, або якщо в нас там кілька стрілків стоять, і один з них вбив ворога, то решті теж варто перестати стріляти. А, тому в методі е, Fixet Update ми будемо викликати set Animation State, будемо передавати туди animation type action. А, Чому я назвав його Action? Тому що це буде е, універсальний. Е, Тип анімації, які підходить і під вистріл, і під атаку палкою, яку буде робити наш Чмоня, і під дії інших персонажів, які ми потім будемо додавати. Тепер в Enable ми будемо передавати метод enemy in Range. Якщо enemy in Range, то ми будемо стріляти. Якщо enemy ні, не inrange, то ми не будемо стріляти. І ця анімація в нас буде зациклена. Тому що якщо ми вистрілили один раз і персонаж ще далі живий, є сенс ще раз стріляти. Тепер щодо самого вистрілу. Е, вистріл ми хочемо що зробити. Ми хочемо взяти кулю, на яку, знову ж таки, нам потрібно посилання, і в нас є клас оцей «bullet», тому ми з вами створимо посилання на нашу кулю. Serialized field. «private», «bullet», «bullet». Тільки одна зайва буква. Тепер, коли в нас є посилання на нашу кулю, куля, наш клас Bullet він наслідується від monobehavior, Тобто ми знаємо, що це буде ігровий об'єкт на сцені, ми хочемо створити нашу кулю. Створити ми її на сцені можемо через метод instantiate. Це метод юнітівський, який дозволяє вам створити копію об'єкта на сцені. Сюди ви передаєте саму кулю. І, в принципі, на цьому можна завершити, але є ще багато варіантів того, що ми можемо передати в цей метод, щоб уточнити те, як ми хочемо створити. І один з тих варіантів це трансформ, це батьківський об'єкт для цього об'єкта, що ми створимо. Ну, те, як ми будуємо наші об'єкти в іерархії. В шутера є спайн під низом, є шутпойнт. І ми хочемо, щоб всі кулі також створювались. Дочірніми об'єктами шутера, тому що якщо ми в майбутньому десь будемо гратися, дивитися, як відбувається, що на нашій сцені, ми хочемо, щоб в ієрархії можна було знайти хоч щось, а не було просто накидано куча створених об'єктів. Після цього, як ми цю кулю створили, ми хочемо її перемістити в позицію нашого дорівнює shoot point Position. І ми хочемо а, запустити нашу кулю. А, запустити нашу кулю ми хочемо в напрямку нашого а, вистрілу. І для цього ми а, викликаємо Bullet, Move To. Move To. І, а, на, точка, в яку ми хочемо, щоб наша куля летіла, і після якої вона зникала, це, в принципі, може бути якраз наша shoot point position плюс вектор 2 або вектор 3 right помножено на range. Нагадую, що вектор 3 right. Це вектор 1, 0, 0. Тобто, це в принципі, аналогічний запис до того, який ми використали, щоб малювати гізмус. І коли в нас є ця фінальна точка, в яку ми хочемо, щоб куля рухалась, вона буде туди рухатись, і ми можемо додати, щоб вона зникала, коли вона закінчить свій рух. Тобто, в принципі, ми зробили вистріл, і давайте подивимось, чи буде наш персонаж стріляти. Для цього нам залишається серіалізувати нашу точку і запустити нашу сцену. І ми бачимо дійсно, що наш стрілок стріляє, куля летить, вона долітає до якоїсь точки, і вона там собі пропадає. І, в принципі, це окейно. Але нам потрібно, щоб куля. Стикалася з нашим ворогом і наносила йому пошкодження. Тому ми заходимо в bullet. І що ми тут використаємо? Ми з вами, коли говорили про Mono і про колайдери, ми говорили про те, що є методи, які дозволяють нам отримати інформацію про зіткнення. І один з таких методів це Private Void on Trigger Enter 2D. Це метод, який відстрелить, коли колайдер в режимі стрігер зіткнеться з іншим колайдером. І тут ми якраз можемо е, зробити наступне: ми можемо з нашого е, колайдера, який ми отримаємо інформацію про нього колайдер. Ми можемо отримати try-get component. Компоненту, яку ми хочемо е, отримати, це буде компонента типу Out Walker. Е, тому що стріляємо ми в нашого волкера. І є. Якщо волкер у нас компонента є, то ми можемо нанести волкеру пошкодження. Тобто викликати з волкера метод Take Damage, який ми зараз туди додамо. Звичайно, щоб ми могли нанести персонажу пошкодження, нам потрібна така річ, як ХП: private, int HP. І, звичайно, тепер, коли в нас є хіпе ми можемо з вами створити публічний метод public void take damage В цей метод буде приходити int damage пошкодження. І в ньому ми будемо робити наступне. Якщо, верніше, спочатку ми в нашого хіпе Будемо віднімати пошк... те пошкодження, яке нам прийшло. І далі перевіряти, якщо наше ХП опустилося до нуля або стало менше, ніж 0, ми хочемо померти, щоб наш перс... персонаж наш помер. Дай. І попросимо знову ж таки райдер створити. Той метод, яким ми хочемо, щоб наш персонаж помирав. І давайте поки що в цьому методі те, що ми будемо робити, це ми будемо знищувати наш об'єкт. Для цього ми використовуємо метод destroy і передаємо в destroy game gameObject. Тобто той об'єкт, який ми хочемо створити. А тепер в самій кулі ми можемо викликати метод takeDamage. Uh, і нам потрібно, звичайно, пошкодження, яке ми хочемо нанести. Тут є два варіанти, як працювати з пошкодженнями. Ми можемо отримувати пошкодження від персонажа, щоб він казав, скільки пошкодження ми наносимо, або від самої кулі, тому що персонажа там, наприклад, можуть бути різні набої. І для цього ми використаємо int damage. Тепер в walker take damage ми можемо передати damage. І також ми будемо знищувати нашу кулю після того, як вона про взаємодіяла з будь-яким об'єктом. Бо в нас там можуть бути стіни якісь, які ми не пошкоджуємо ще щось. Тобто ми будемо поки що наносити пошкодження тільки волкеру, але знищувати кулю в будь-якому випадку, якщо в нас чимось зіткнулося. При цьому ми можемо пам'ятати, що в нас е, персонажі на сцені можуть стояти один за одним. Правильно? А, на кожній клітусі може стояти цей свій персонаж. І нам потрібно зробити так, щоб наша куля е, мо, взаємодіяла тільки з ворогами. Тобто, щоб вона не не взаємодіяла з захисниками, щоб вона не взаємодіяла. З іншими кулями. Якщо там будуть якісь об'єкти, наприклад, ракета, яка буде летіти повільніше, ніж куля, ми теж хочемо, щоб цієї взаємодії не було. І щоб цього не було, ми згадуємо про таку прекрасну річ, як матриця взаємодій. Тобто в нашій кулі є леєр, і я додав леєр, який називається player Projectiles. Тепер ми можемо знайти, зайти в файл. Did, did, перепрошую, Project Settings. Переходимо в вкладочку Physic 2D і згадуємо про нашу оцю от матрицю взаємодії. І дивимося, які взаємодії нам потрібно відключити. Тут я вже, вже кілька відклю... відключив. Наприклад, Enemies не будуть взаємодіяти з Enemy, і плеєр не буде взаємодіяти з плеєром. Але так само ми не хочемо, щоб. Enemy projectiles взаємодіяли з Enemy projectile, щоб Player projectiles не взаємодіяли між собою. Також щоб Player Projectiles не взаємодіяло з плеєром, і щоб Enemy Projectiles не взаємодіяло з enemy. Тобто ми прибрали галочки. Таким чином, ми оптимізували наш проєкт, що ці взаємодії навіть не будуть перевірятися, і методи On-Trigger Enter, on Enter і так далі. Вони не будуть просто спрацьовувати. Тепер в bullet ми додаємо кулю дамаг, і нашому валкеру ми додаємо ХП. Давайте поки що виставимо його ХП в 10. Швидкість трошки зменшимо, щоб він не дуже швидко йшов, щоб анімація відігравала в зв'язочці з тим, як швидко він йде. І ми запускаємо Unity. Тепер ми бачимо, що наша куля летить, попадає в персонажа, зникає. І коли 10 разів ми попадемо в нашого персонажа. Якщо ми, звичайно, це зробимо до того, як він дойде, не дойде, давайте зменшимо його поки що хп до 3. Бо. Ми не встигаємо вбити нашого ворога за той час, поки він доходить до нашого захисника. А те, щоб ворог зупинявся і бив нашого захисника, ми з вами ще не реалізували. Тому зробимо йому трошки менше ХП, щоб він швидше помирав. От сцена наша завантажилась. Один вистріл, другий вистріл, третій вистріл. І як бачите, наш волкер зник. Прекрасно. А наступне, що ми хочемо зробити. Це ми хочемо зробити по факту атаку нашому ворогу. Тобто, в нас атака від персонажа є, ми хочемо зробити атаку нашого ворога, а також е використати ту шикарну анімацію, яку зробив е мені е мій аніматор, і з відвалом башки нашого е чмоні, тому що ну, те, що він просто зникає, це доволі е неприкольно. От. Тому ми заходимо в нашого волкера. Спочатку давайте зробимо йому те, що він помирає. І що ми будемо робити, коли він помирає? Перше, це звичайно, що ми в методі DAI хочемо зупинити наш рух. Рухаємося ми через moveTwinner, тому ми будемо знищувати наш MoveTwinner, якщо він ще не зупинений. Після цього ми хочемо виключити колайдер. Нашого персонажа. Для чого? Тому що поки чмоня буде падати, по ньому будуть летіти кулі, ми хочемо, щоб ці кулі не попадали в колайдер, тому ми створюємо посилання на наш колайдер і його будемо виключати в методі DAI. Enablet дорівнює false. І запускати анімацію. Для цього ми викликаємо метод SetAnimationState, передаємо в Animation type TES, animation type передаємо те, що ми включаємо цю анімацію. Також ми виставляємо loop у false, і ми хочемо, щоб в кінці того, як відіграє анімація, щоб от тоді наш персонаж знищився. Тому ми Передаємо Action, destroy, game GameObject. І таким чином ми з вами по факту реалізували анімацію смерті. Тепер, як буде атакувати наш чмоня? Наш чмоня б'ється в ближньому бою. Тому. Він перевіряти, чи буде атакувати, буде по факту по точці, яка знаходиться в його палиці. Тобто, як тільки він палицею дійшов до о, нашого стрілка, це значить, що він його може атакувати, і це значить, що ми о, будемо його зупиняти і запускати анімацію атаки, так само, як ми робимо з шутером. тобто Ми не просто наносимо пошкодження, ми запускаємо анімацію атаки, і в конкретний момент анімації ми хочемо. Хочемо нанести пошкодження. Для цього, що нам потрібно? Нам потрібно serialized Field Privat Transform. Attack point. Нам потрібно пошкодження. демедж, який наносить наш ворог, оскільки в даному випадку він наносить сам, це не якась куля чи якась частина іншого об'єкта. А це сам персонаж наношить, наносить пошкодження, тому нам потрібна int damage. Нам, звичайно, для того, щоб визначити, чи можемо ми атакувати. Ми використаємо той самий підхід, який ми використовували з землею. І для цього нам треба знову ж таки леєр маска тих персонажів, які ми можемо атакувати. Тобто наша таркет. Тепер в. Нам потрібно визначити, чи ми можемо атакувати е, нашого ворога. Тобто, нам потрібен метод, схожий до того, який ми використовували в нашому шутері, але який буде е, дозволяти нам атакувати ближче. Тому ми створюємо метод bool. Ми створюємо метод tryGetAttackTarget, Тому що в нас. Е, Дії із нашим. Чому трошки відрізняється від шутера? Як тільки ми підійшли, ми повинні зупинитися, почати анімацію атаки, а коли вже дійшов момент до анімації атаки, ми повинні нанести пошкодження. І весь цей час наша атака там може зупинитись. Тому ми будемо віддавати через ключове слово out нашого шутера. Що таке ключове слово, от ми зараз поговоримо. І що ми тут робимо? А що нам дає слово out? Коли ви передаєте якийсь об'єкт в метод, в більшості, випадків, якщо, верніше, не в більшості випадків, а якщо це тип даних, який працює за значенням, ви не зможете його змінити. З типами за посиланням, яким, в принципі, є клас, тобто, коли ви Працюєте от з змінною шутер, у вас є посилання на об'єкт. У вас є посилання на комірочку в пам'яті, а не саме значення, з яким ви працюєте. І е, змінні за посиланням ви можете змінювати в інших методах, тобто, якщо їх передали от так через параметри. Але е, для того, е, щоб. Було зрозуміліше, коли ви змінюєте значення, а коли ні, ми будемо додавати ключове слово out до всіх. Тобто ключове слово out значить, що коли ви викликаєте метод tryGetAttack-Target, це значить, що ви можете передати в нього об'єкт, в якого не було значення, і в цьому методі йому обов'язково це значення присвоїться. І перше, що ми робимо, це нашому шутеру. Ми призначаємо значення NULL. Значення по дефолту. Далі ми з вами uh, отримаємо колайдер, використаємо Physic 2D, overlap point. Тому що нам достатньо буде точки для того, щоб отримати uh, наш колайдер. В uh, overlap point ми передаємо attack Position. І передаємо uh, target to layer mask, яку ми хочемо, щоб наш. Щоб наш чмонів вважав за свого ворога. При цьому, якщо наш колайдер дорівнює 0, ми будемо повертати false. Тобто, якщо в нас немає колайдера, ми повертаємо false. В інших випадках, ми дорі... будемо отримувати для нашого шутера, ми будемо отримати колайдер, Get Component. І будемо отримувати компоненту шутер. Після того, як ми отримаємо компоненту, ми можемо зробити tru. Таким чином, наш метод за допомогою ключового слова out, і, взагалі, таку конструкцію ви будете багато часто бачити він використовує виконує дві функції: перше він віддає інформацію, чи вдалося. Знайти те, що ми хочемо знайти. Це може бути компонента, це може бути там ще якийсь об'єкт. І тепер в нашому методі Private, Void, fixed Update. Ми з вами зможемо перевіряти, чи ми хочемо запустити, запустити анімацію нашої атаки. І ми будемо її запускати наступним чином: Set animation state Animation Tape Action. І передаватимемо сюди try get attack, Target з якою ми будемо отримувати нашу таргет і нашу таргет ми будемо зберігати в з в пола. Shooter. Target. Це нам потрібно для того, щоб ми потім. Оцю ж ціль могли використати для того, щоб атакувати. Ага, в нас вже таргет є. Давайте ми тоді назвемо оцей таргет target, target Layer. І «serialized формулі видалимо нам не потрібно. От. І сюди передаємо таргет. Тобто в нас буде запускатися анімація, так само як з шутером, і ми зможемо атакувати. От в нас є та ж сама перевірка, що в шутері. Якщо прийшов івент анімації атаки, ми хочемо атакувати. Як ми будемо е, наносити пошкодження? Тут насправді все е, буде простіше. Якщо ми вже дійшли до цього моменту, коли ми хочемо атакувати, то ми викликаємо з таргета, якого ми знайшли в нашому Fixet Update. Викликаємо метод takeDamage, якого там нема, але який ми зараз додамо і передаємо туди демедж. В шутері. Знову ж таки, ми реалізовуємо метод takeDamage. Аналогічно до того, що в нас є в Valkyrie, і ми можемо прямо взяти його і скопіювати. Тільки замість дай, тут ми вже з вами будемо використовувати Destroy GameObject. Чому? Тому що для захисників, ні в одного захисника в мене нема анімації смерті, тому що, ну, тому що помирають не герої, помирають вороги. Так? Тому в нас так і буде. В наші захисники будуть просто зникати. І яка річ нам потрібна, нам потрібно ще ХП для нашого персонажа. Privat int HP, яке ми будемо зменшувати. Тепер в валкері у нас наноситься пошкодження: uh, Overlap point target. Тут у нас не target, а target layer. От. І тепер в нас ніяких помилок нема. Ми створили uh, атаку, і давайте хай Unity. Скомпілює всі, ко... всі ш... скрипти, і ми зможемо подивитися, як працює наша атака. Перед цим, звичайно, не забуваємо серіалізувати на нашому валкері всі потрібні поля. А, наприклад, колайдер нам потрібен для того, щоб ми його відключили. Так, і нам потрібна, звичайно, на валкері наша Mask, Чомусь не відображається. Це доволі дивно. Давайте ще раз збережемо і подивимось. Unity перекомпілювала ще раз всі шрифти, і тепер ми можемо виставити демедж, теж буде один. Можемо виставити леєр маску, яку ми вважаємо плеєром, виставити атак Point. Також не забуваємо, що наш шутер повинен знаходитися на фізичному рівні плеєру, щоб ми могли його атакувати. І коли ми це все серіалізували, давайте тільки валкеру додамо хп, щоб він точно дійшов до нашого гравця. Ми можемо запустити гру і подивитися на результат. Наш чмоня починає йти, в нього починають стріляти, і ми сподіваємося, що він таки дійде, що 10 хп йому вистачить, для того, щоб він пішов і почав атакувати нашого персонажа. Але щось він його дуже швидко вбив і дуже швидко почав рухатись. Давайте знайдемо цю проблему. Перша частина це звичайно те, що в нас в шутера не було ХП, тому перший же удар його вбив. Насправді проблем кілька, давайте їх всі по порядку приберемо. Перше, це те, що я казав, що анімація action, вона повинна у нас бути зациклена. І отут якраз мені в ногу вистрілили необов'язкові параметри. Тобто параметр, якому ви даєте значення в методі, це не обов'язковий параметр, і ви можете викликати метод без вказування цього параметра. При цьому у вас не буде помилки і у вас буде використовуватись дефолтне значення. І я, наприклад, чомусь подумав, що дефолтне значення true, а воно насправді false. Тому мені потрібно додати в анімації, запуск анімації Action, що для мого ходака, що для мого стрілка. Мені потрібно додати якраз це true. Далі, наступне, це те, що я чомусь видалив із Start moving. Оцю частину, де я виставляю тип анімації. Чому я так роблю? Тому що Start Moving це Idle анімація, яка. Мет, цей метод буде викликатися от якраз із методу setAnimation. Тобто в ньому ми просто хочемо запускати відразу анімацію без використання цього методу play напряму, тому що це по факту виключається анімація, і ми повинні тут, тут повинні виставляти анімацію. Е, і останнє це те, що ми в нашій кулі. Оскільки наша куля летить дуже швидко, коли ворожий персонаж підійде дуже близько, куля за свій момент польоту може не відстрілити взаємодію. Тому нам потрібно зараз зайти в префаби, вибрати нашу кулю, переведемо її в режим кінематики, включимо для неї. Таку річ як Useful kinematic constraints, і також на а, нашому а, rigid Body, от воно, ми повинні виставити Collision Detection з Discrete в Continuous. Тому що ми хочемо, щоб а, куля рухається швидко, ми хочемо, щоб вона в кожен момент свого часу перевіряла, а, чи попаде вона. Тепер я валкеру додав трошки швидкості, щоб ми швидше дійшли до нашого шутера, і шутеру трошки зменшив Хіпе, щоб його швидше вбити. Тепер ми запускаємо і дивимось, як це працює. Запускаємо наш персонаж ворога дуже швидко дійшов до нашого стрілка, і щось кулі у нас взагалі перестали працювати, але тепер зато Нашу, ми вбили нашого персонажа і пішли далі, і ми зупинились. Давайте подивимось, чому куля перестала взаємодіяти з об'єктом. Все одно чомусь куля пролітає, тому давайте ми зменшимо швидкість нашої кулі. Давайте зменшимо була 10, зробимо 5, і в такому випадку точно наша куля буде взаємодіяти і прострілювати нашого ворога. Ворог наш іде, куля долітає, і його попадає, як бачите, далі не летить. Тепер нашого персонажа вбито, і наш ворог пішов собі далі. Що ми ще можемо зробити? Це Зробити швидкість руху нашого ворога лінійним, тому що я дивлюся, що в методі, який я запускаю, я забувся Set Easy поставити. І через це. Складається враження, що наш ворог спочатку ну, швидше розганяється, потім повільніше йде, нам це не потрібно. Прекрасно, в нас з вами тепер є система о, атаки перс... захисників, система атаки наших ворогів. І тепер, щоб зробити сцену боя, ми можемо просто накопіювати собі персонажів, розставити їх порівням, налаштувати їх порядок відображення, у нас все буде працювати, все буде класно. Але є одна невеличка проблема. Те, що ми з вами порушили один з таких дуже хороших принципів програмування. І якраз через те, що ми його порушили, верніше я його порушив. Я помістив класи Walker і Shooter в папочку Bat. Тому що це, в принципі, погана практика. І що ж саме я порушив? Я порушив такий принцип, який називається Dry. Або. Він розшифровується, як Don't repeat yourself. Я думаю, що вже переклавши цей принцип на українську, ви розумієте, про що він, що він в собі має. Ми з вами повторили доволі великий шматок коду, а саме те, що пов'язано з анімацією. Якщо ми подивимось, що в Валкера є ця частина про анімації, що в е, нашого шутера є частина з анімаціями, також метод е, takeDamage, який є в нашому шутері, він... Дуже схожий на той метод, який в нас є в нашому Волкері. Тобто в нас є багато функціоналу, який ми з вами повторяємо. Також, якщо ми з вами тепер захочемо додати якісь нові об'єкти, якісь нові типи ворогів, а в нас їх буде багато, або нові типи захисників, в такому підході нам доведеться писати кожному об'єкту свій клас, тому що, ну. Шутер не може е, клас шутер, який висить на бойці ближнього бою, в нього є якісь проблеми. Так? І якраз ми будемо дуже часто копіювати код через це, дуже багато повторювань створювати. Що за собою це е, може, які, які недоліки в такого підходу? Якщо ми з вами помилились один раз, десь в коді, Наприклад, отут в методі ми підпишемось не на компліт, а на старт. Да? От просто якось помилилися. І ми Ctrl-C, Ctrl-V копіпастом скопіювали в інші класи. Щоб виправити нам цю помилку, нам доведеться виправити 5 класів. Якщо ми захочемо змінити щось, знову ж таки, змінити те, як ми там опрацьовуємо анімації і ще щось. Нам знову доведеться змінити 5 класів. Також у нас буде проблема з об'єктами, які взагалі не працюють зі спайном, Тому що один із об'єктів, який ви бачили в стартовій сцені, він у мене лежить в папочці Sprites і не в Animation, а папочка Sprites. ЮВЗ, і тут є така річ, як блок, наприклад, який ми також додамо на нашу ігрову сцену. Якщо ви подивитесь на блок, це е, об'єкт, в якого не буде спайновської анімації, тому що е, в, в, з ним краще підходить уже покадрова анімація, тому що в спайновській анімації такий ефект буде зробити важко. І ми будемо працювати з ним як з покадровою анімацією, один з небагатьох об'єктів в нашій грі. І для нього вже використати цей код, ми не зможемо. А питання в тому, як нам наносити йому пошкодження, якщо у Волкера у нас є тут метод методTarget, який працює тільки з шутером. Тобто ми з вами себе дуже сильно обмежили, ми з вами накопіювали код, і це доволі велика проблема. Щоб вийти з неї. Ми використаємо абстракції. Але це вже буде в наступному відео. В цьому відео це все. Дякую вам за увагу. Не забувайте про лайки і коментарі, і зустрінемось з вами в новому відео.